Півстоліття тому російську Кострому і Рівне пов'язав наш шльонокомбінат. Зводити підприємство допомагали саме костромські спеціалісти. І невдовзі ця партнерська співпраця переросла у дружбу міст, яка, щоправда, після розпаду Союзу перервалася. Воно сталося якось так неправильно про те, що ті зв'язки були перервані. Тому що в свій час, коли ми були в Костромі, ми зустріли багатьох людей, які були вихідцями з нашого міста. Першими про відновлення партнерських стосунків заговорило керівництво Костроми. Администрация города Костромы хотела бы внести предложение о возобновлении взаимоотношений. Город Кострома готов заключить с городом Ровно соглашение о дружеских связях и сотрудничестве. На практиці така дружба не несе жодних зобов'язань, тож у 2012-му співробітництво між Костромою і Рівнем відновили. А вже через рік делегація з російського краю завітала і на святкування 730-річчя Рівного. Сьогодні ж костромчан хочуть викреслити з історії нашого міста. Зробили такий проект рішення і вирішили резервувати стосунки. Дружити з країною-агресором – це неможливо. Ніхто не може собі, ні одна країна світу таке дозволити. Проект рішення про розірвання угоди між містами депутати-свободівці винесуть на розгляд вже найближчої міської сесії. Міська рада буде приймати рішення про розірвання цього договору в односторонньому порядку. Це має бути колегіальне рішення. Цей договір закінчується 19 липня 2016 року. Він так і так закінчується, але якщо ми його не розриваємо, він рахується пролонгованим ще на 5 років. Ворожого побратима має і Рівненська область. У 2011 році очільники Рівненщини та Астраханської області Росії підписали угоду про торгово-економічне, наукове та культурне співробітництво. Делегації регіонів частенько навідувались один до одного в гості. Які можуть бути дружні відносини, коли вони направляють своїх людей, своїх воїнів на знищення нашої незалежності. Тож розірвати договір з російським регіоном найближчим часом має намір і обласна влада. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».